Так, війна, дуже тяжко, але треба жити, і треба боротися, і треба перемагати. А танці надихають на це. Безперечно, зараз важкий час. Це добре, що для мене і гадаю для кожного бачити, що ці змагання відбулися. Дали шанс дітям танцювати, дали надію. Я, безумовно, хочу подякувати організаторам і партнерам за те, що ви робите. За дітей, за вклад для ЗСУ і для держави в цілому. Це 20-й і найстарший, я думаю, кубок зі спортивних танців в Україні. І те, що сьогодні він відбувся, і є реальні переможці, і була реальна боротьба за цей кубок, говорить про те, що ми всі робимо все правильно. Ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в наших спортсменів, ми віримо в нашу єдність. А це значить, що 34-му параду бути і перемозі України бути. Все буде Україна!